Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні з вами Дмитро Некипілий, Владислав Збаранський та Олег Таценко. Ми продовжимо наш цикл відео про рушницю Benelli Supernova. І як ви бачите, сьогодні в нас є дві рушниці. Абсолютно нова рушниця з коробки і рушниця Дмитра, підготовлена для спортивної стрільби. І говорити ми будемо про спортивне використання цієї рушниці в практичній стрільбі. Діма, наскільки рушниця? Твоя, тобі слово. Починав я, звичайно, не з Benelli Supernova. Моєю першою рушницею був бразильський клон Мосбергу, рушниця Таурус. Придбав я її з метою самооборони, тому вона була з пістолетним руків'ям, зі складним телескопічним прикладом, в якості прицілу в мене стояв коліматорний приціл. Тому, перейшовши на Benelli Supernova, я, звичайно, відразу помітив і відчув декілька суттєвих відмінностей. Тобі не заважало? Першою і найбільш суттєвою для мене відмінністю був класичний приклад з напівпістолетним руків'ям. Чому я вважаю цей тип прикладу найбільш оптимальним для спортивної динамічної стрільби? По-перше, такий тип прикладу зменшує навантаження на ваш зап'ясток, завдяки чому він не буде страждати при інтенсивному навантаженні. А по-друге, такий тип прикладу не обмежує вас у способах заряджання та не сповільнює їх. Наступним елементом, який був для мене важливим та зручним, це є вікно заряджання. На Мосбергу лоток знаходиться постійно в зафіксованому верхньому положенні. На Benelli Supernova лоток так званий залипаючий, тобто він лишається у верхньому положенні тоді, коли ви починаєте зарядку. Завдяки чому він направляє набої саме до входу в магазин, працює направляючою для них. Також велике вікно заряджання. Фактично в нього влазить два набої. Полегшує і дуже прискорює заряджання. Запобіжник розташований таким чином, що при маніпуляціях вам не потрібно змінювати хват. Зняття запобіжника відбувається тим самим рухом, що і перенос пальця на спуск. Форма скоби також прискорює, полегшує заряджання. Вона фактично направляє набої до вікна заряджання та до входу в магазин. А простір у цьому місці дозволяє комфортно працювати з рушницею навіть взимку у рукавичках. Влад, а що ти скажеш зі своїм досвідом? Тобі твоє? Мені? Моє. Я починав свою спортивну кар'єру з рушниці Mosberg 590 і купував я саме цю рушницю для спортивних цілей. Однак з минуванням часу, з зростанням мого досвіду, я почав розуміти, що Мосберга мені не вистачає. Попри всю надійність цієї рушниці, попри всю її невибагливість, я почав суто за рахунок технічних особливостей цієї рушниці програвати своїм суперникам саме з Benelli Supernova. От чого мені не вистачало на Мосбергу і що є на Супернові, це все-таки хороша вентильована планка прицільна, яка, на мій погляд, є найбільш швидким прицільним засобом для рушниці з усіх існуючих. Це світловодна мушка, яка, до речі, вже в базі стоїть. Це фальш-мушка або фальш-ціл, як його можна назвати, отут він в цій частині встановлений, який дозволяє вивести прицільну лінію чітко і проконтролювати. От. І можливість зміни дульних звужень, що дуже важливо. Змінюю дульне звуження, якщо в Мосбергу була стрілка постійно циліндр, і я не міг обирати дульне звуження для конкретної вправи, то тут я можу, в залежності від дистанції стрільби по мішенях, в залежності від розташування штрафних та залікових мішеней одна відносно одної, я вже маю можливість варіювати дульними звуженнями ширину снопу дрібу, яким я вражаю мішені залікові. І другий такий досить цікавий, на мою думку, важливий нюанс Benelli Supernova – це довга і ергономічна цівка, яка дозволяє використовувати різні типи хвату при різних стрілецьких ситуаціях. Наприклад, при стрільбі широтом на короткій середній дистанції, при темповій стрільбі, я накладаю руку в основу цівки. Це дозволяє мені вести вогонь в дуже високому темпі. Але вже при стрільбі кулею на дальній дистанції, коли потрібен більш чіткий контроль зброї і рухи, я накладаю руку в середню частину цівки. Знаю стрільців, які накладають руку, якщо дозволяє довжина руки, навіть в передню частину. Насправді, з Benelli Supernova можна приймати участь в змаганнях навіть у її стані з коробки.
Вона чудово заряджається, чудово працює, чудово стріляє. Варто лише встановити подовжений магазин, для того, щоб у вас на старті було хоча б 9 набоїв. До нього подовжену пружину, замінити відразу подавач на тюнінгований, для того, щоб не мати з ним проблем у майбутньому. Та поставити стяжку між магазином та столом, щоб не пошкодити випадково магазин. Це все робиться дуже просто. І як це робиться, ви можете подивитися далі в цьому відео. В принципі, з мінімально необхідного тюнінгу для участі в спортивних змаганнях я б рекомендував ще замінити базову мушку, оскільки вона занадто велика в діаметрі і перекриває на дистанціях вже там від 30-40 метрів, вона перекриває силуети повністю мішени. От в Дмитра стоїть досить непогана мушка, тонка, світловодна, це Хайвіз, здається, так? Так. От я з цією мушкою, в принципі, влучаю в попер на 100 метрів кулею без жодних проблем. Але для того, щоб досягти ще кращих результатів, для того, щоб перейти на метод заряджання Quad Load, варто зробити ще декілька достатньо простих доопрацювань. Щоб легше та комфортніше заряджатися, можна доопрацювати корпус ударно-спускового механізму для того, щоб патрон заходив трохи глибше і далі за перехоплювачі, і було це легше робити. При заряджанні методом Quad Load трохи заважає оце місце на цівці. Воно досить велике і в нього відбувається втикання другої пари набоїв. Допрацьовується це теж не складно і є декілька методів, можливо повністю обрізати цівку в цій частині. Але мені особисто це не подобається, в тому числі з естетичних міркувань. Можна зробити, як робимо ми, це зробити такий подібний жолобок. Як це все робити правильно та безпечно, ми покажемо вам у наших наступних відео. Ну, ми дякуємо Олегу Доценко за роботу за кадром. Підписуйтесь на наш канал, отримуйте повідомлення про нові відео, залишайтесь з нами. До побачення. На все добре.